Давайте, все буде хорошо, все буде хорошо. Я ви чуєте? А ще в сознанні? Да, да. Бабушка, акуратно, акуратно. Почуття стабільне, множинні вогнепальні осколки і поранення верхніх, нижніх кінцівок тулуба, ока. Вчора виконано було ПХО, подоставано було осколки, ну, загальна кількість до 15 осколків було поранення. Ще зараз стан, скажімо так, стабільний. Якісь угрозі житті зараз немає. Зараз не слава. Да. Ну, будемо робити перев'язку. Є родичі, вчора вони тут бігали теж. Стоїть, ми треба? Немножко менше зробити. Хорошо, хорошо. Настільки всі, ну, як сказали дівчатки, які от сьогодні приїжджали, все місто у вас болить. У мене внуки повиїжджали, вони всі пишуть, наш любимий боїться, вони настільки всі люблять. Людина пройшла вже другу війну, да. Насправді. Перша, я так розумію, 19 років було, а другу тільки 100 років і друга війна. Вона все пройшла. 22-го року народження. Там, да, да, я ж кажу, що... І з першого дня Великої війни, 41-го року, вона була на фронті. Вона пройшла весь фронт, закінчила його під Берліном, в Германії. І першу війну виграли у фашистів, і тепер друга війна застала вже з рашистами. 24-го, ми 23-го... Ну, день народження, так, 100 років. Приїжджала її любима, перший роддом. Она ж там проработала после демобилизации с фронта, она сразу пошла работать в первый роддом. Она работала с недоношенными деточками, старшей медсестрой. До более 70 лет проработала там. Ее очень уважали, они много писали. Они действительно, это человек, это настолько... Боевая. Ну, как мои дети говорят, это боец. Дай Бог, щоб вже не вичерпалася. Та 100%. Ну, бачите, вже якщо лікар говорить, що стан більш стабільний. Вона нам зараз говорить, ви поспіте, ви віддихніть. Ну, ми поки будемо вносити, потім будемо визначатися. Да, 100%. Хорошо, тоді добре. Ви здоровлюєте, будь ласка. Хорошо. Дякую вам. Дякую. Дівчата, приємно познайомитися. Спасибо. Тримайтеся. Я з мером буду на зв'язку, ми будемо далі. Дякую. Тихого дня нам усім. Все 100%. До мирного неба. Тихого дня. Ви давайте будете тут лікуйтесь. Я на місці. Дякую. Все нормально. Надіюся, що у нас буде не так страшно. Конечно, обстановка не важнее, но ничего. Будем надеяться, что нам все было нормально. А, это вам? Будет нормально. Нет, еще там. Это главное.